Ганна розповідає, доводиться тяжко працювати, аби сплачувати комунальні послуги. Каже, тільки за опалення в тому місяці отримала рахунок у 2000 гривень. Тож, вважає жінка, не можна відбирати квартири у тих, хто не завжди має змогу розрахуватись з комунальниками. У людей повинен дах над головою бути завжди. Спочатку треба підняти рівень життя, зробити всі услуги, умови для людей, для покращення життя людей, а потім вже щось від них требувати. А от Лідія має комунальні борги. Каже, якщо сплатить усі рахунки, залишиться без харчів. Дуже дорогий газ, електричество дороге, і ще хочуть і газ опять його піднімати ціну. От. А за мою пенсію, що я зможу за пенсію за свою? Новий законопроєкт пропонує розбити борг на рівні частини і сплатити його впродовж 5 років. Але комунальні послуги продовжать надавати. Тож і нові рахунки надходитимуть й далі. Взискателя появляється право ежемесячно індексувати, ежемесячно робити перерасчет цієї задовженості. Тобто це не стабілізується таким образом сума задовженості. Тобто вона буде продовжувати накоплюватися і рости. Тих, хто не піде на реструктуризацію, каратимуть. Костянтин вважає, таких як Лідія, не можна жорстко карати за борги. Сильно їх наказувати, то я не думаю, що так варто. От, якщо вже дуже злосні за дуже довгий період, тоді, напевно, треба якісь санкції. Неплатникам загрожуватиме штраф до 20% від суми боргу. Крім того, на них накладатимуть обмеження. Запрет виїзду боржнику за границю, запрет в управлінні любим транспортним средством, використання огнестрільним, охотничим і другим оружием, охота буде запрещена. Коли вже й ці санкції не подіють, у боржників зможуть віднімати квартири. Але якою має бути сума заборгованості для цього, поки що невідомо. Анна Марія Чебиряк, Ілля Ломовський. Новини на 9 каналі.